Вітаю вас, шановні глядачі Першого подільського. Сьогодні у програмі дізнаємося про нововведення, яке чекає на усіх громадян України: електронна трудова книга. Поговоримо і про те, на якому рівні відбувається пенсійне забезпечення на Хмельниччині, та чи слід очікувати на підвищення пенсійних виплат найближчим часом у студії присутній Олександр Крупа, це начальник головного управління пенсійного фонду України в Хмельницькій області. Рада вас вітати, пане Олександре, Доброго дня у нашій студії. Отож, що стало приводом для такого нововведення? В Першу чергу ми дійсно вдячні вам за запрошення. Питання змін пенсійного законодавства вони є дуже актуальними і насправді. Через засоби своєї власної комунікації. Можливо, не завжди ми можемо надати інформації для усього загалу, майже 400 тисяч пенсіонерів. Тому це дуже приємно. Буду дуже радий, якщо це буде корисно для наших пенсіонерів. Відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що наша держава рухається в принципі до цифровізації і автоматизації усіх процесів. Тому однією з причин це є курс держави до електронного обігу, до спрощення різноманітних систем. І звичайно, зараз запроваджується ведення обліку електронних трудових книжок, що в свою чергу буде поштовхом до надання автоматичних багатьох функцій. До прикладу, щодо пенсійного законодавства, це до автопризначення пенсій для роботодавців. Це спрощує ведення документу обігу. Вже не потрібно використовувати стільки паперового документу обігу, а відповідно, це менші затрати. Також для держави дуже важливо накопичувати інформацію, збирати інформацію про своїх громадян, аби уникнути якихось можливих. Недоліків недостовірності інформації. При наданні будь-яких соціальних послуг чи послуг, на які має право громадяни, в такому випадку держава обирає цей курс, і він є потребою часу. Це не те, що щось нове, це те, що потрібно йти в ногу з часом, потрібно рухатися. І навіть для того, щоб і сам пенсіонер чи одержувач послуги міг спокійно скористатися будь-якими порталами чи ресурсами органів державної влади для того, щоб поцікавитися. Інформацію про себе, для того, щоб, якщо будуть помічені якісь недоліки, чи потрібно внести зміни, сам громадянин міг звернутися до органів для того, щоб виправити помилку, чи для того, щоб щось довнести. Тому вважаємо, що цей процес є величезною необхідністю, а також дасть багато результату в, з метою. з Скорочення часу з метою економії будь-якого часу, економію ресурсу, ну і, взагалі, на майбутнє, пане Олександре, скільки часу займе цифровізація даного документу? Законодавцем передбачено перехідний період 5 років для того, щоб майже 330 тисяч застрахованих осіб, які зараз обліковуються у державному реєстрі, перейшли на електронну трудову книжку. Протягом цього перехідного етапу будуть діяти ще також і старі правила ведення обліку трудового стажу. За 5 років ми повинні перейти. Процес зараз активізовується. В принципі, зважаючи і прогнозуючи це, я думаю, ми повинні встигнути. Чимось відрізнятиметься в міст, скажімо, нової електронної трудової книжки від паперової? Звичайно, він відрізнятися нічим не може, тому що електронна трудова книжка є абсолютним аналогом паперової трудової книжки. Крім того, в перехідний період вони будуть діяти паралельно. Єдине, що потрібно розуміти, коли ми будемо переходити до електронної трудової книжки, і коли будуть готуватися сканкопії, бажано якомога більше уваги приділяти тому, щоб інформація у цій сканкопії була доступною до сприйняття працівниками. Це звичайно, скоротить тоді час опрацювання їх. Але якщо документ такого формату, скажімо, стає вже електронним, це становить певну небезпеку. Можуть відбуватися кіберзлочини. Так наскільки от вона буде захищена? Ця електронна трудова книжка? Насправді передбачається дуже серйозний кіберзахист цих електронних трудових книжок, тому що А, це в першу чергу персональні дані. Б, оскільки у нас вже давно існують різноманітні державні реєстри, які забезпечені кіберзахистом, і за період їхнього існування, дякувати Богу, ми ще не бачили жодних, можливо, і були якісь атаки, але витоку інформації не було. Таким самим кіберзахистом будуть захищені і електронні трудові книжки. При цьому, звичайно, також буде використовувати система електронного цифрового підпису, що також покращує ідентифікацію особи і також посилює захист до особистого кабінету, де можна буде перевіряти свої дані. Скажіть, а часом може бути таке, що електронна трудова книжка буде доступна у застосунку «Дія»? Ну, звичайно, взагалі, ми повинні рухатися до такої системи для того, щоб через мобільні додатки ми могли користуватися, могли заходити у власні кабінети. Насправді, зараз пенсійний фонд України розробив додаток. ПФУ, які можна, які використовуються зараз лише для системи Android, які можна е, собі завантажити на мобільний пристрій через Google Play. Подалі це все буде розвиватися. Ну і звичайно, колись було анонсовано, коли використовувалась така фраза, як держава в смартфоні. Е, я думаю, що це в принципі об'єктивно можна реалізувати, оскільки ми бачимо, що зараз діє також часто густо використовується. Ми бачимо, постійно з'являються там. Нові документи чи можливість нових документів таким самим чином, можливо це буде окремий додаток, можливо, він буде синхронізований з дією, але я думаю, до того ми дійдемо. Ну на кмельниччині власне також розпочався цей процес так. Це провізації даного документа. Скільки вже оцифровано книг? Насправді цей процес почався ще трошки раніше. Просто у 20-му році він ще не набув такого розголосу і зверталися менше осіб. Тобто біля 4 тисяч заяв було на отримання електронної трудової книжки. Зараз уже за січень-квітень 2021 року це біля 10 тисяч заяв. Багато установ стали активними в процесі переходу на електронні трудові книжки. Можу навіть відзначити це в першу чергу: Хмельницький обленерго, Хмельницьк-Газ, Укрпошта, Хмельницькводоканал. водоканал, тобто це великі організації, кадрові служби яких зараз зв'язалися з нашим, і ми починаємо працювати активно в цьому плані. Як вважаєте, достатньо цей п'ятирічний термін для того, аби повністю перейти в електронний формат? Ви знаєте, він в принципі розрахований. Тобто, коли розраховується якийсь термін, коли беремо ми прив'язку до якоїсь дати, то для того є якесь обґрунтування. Звичайно, воно лише попереднє і на практиці можуть бути якісь зміни. Хоча ми вважаємо, якщо цей процес буде відбуватися у співпраці з. Страхувальниками, то абсолютно достатньо часу для того, щоб перейти. Знову ж таки, працюючи зараз з активними користувачами цієї послуги, ми бачимо так, напрацьовуються деякі речі, де ми бачимо можливо виникнути неузгодження і так далі. Будуть вживатися запобіжні заходи надалі до інших е, користувачів послуг, щоб цього запобігти. Е, ну і я думаю, що час е, достатній. Єдине, щоб це не було все в останній момент. П'ять років любимо це як робити п'ять років, це не означає, що в останній рік ми всі хлинемо масово, тому що потрібен час і для. Страхувальника для того, щоб підготувати інформацію, подати так само і для органів пенсійного фонду для того, щоб опрацювати, ви як фахівець, власне, як з того досвіду, що маєте, скажіть, де тут можуть бути проблеми виникати в процесі? Дивіться, трудова книжка від трудової книжки дуже сильно відрізняється. Тобто, коли записів небагато і сприйняття інформації в трудовій книжці нормальне, Тобто, є ж питання і почерку самого, є питання пошкодженої трудової книжки і так далі, що важко перевірити. Так, тоді виникають якісь питання, які потребують узгодження. Може бути дуже багато записів. Тобто опрацювання трудової книжки може тривати від 20 до 30 хвилин, якщо вона проста, до декількох годин. І звичайно, чим більше записів, тим більше може виникати нюансів. Для того потрібна ефективна співпраця між кадровими службами чи просто страхувальником і органами пенсійного фонду. В такому випадку, коли є тісна співпраця, от виникає ефект синергії. І ми бачимо, що навіть час опрацювання трудової книжки зменшується. Тобто можна розмовляти, домовлятися. Ну, відповідно, відповідно, є результат. Пане Олександрі, що тоді буде з паперовою книгою? В перехідний період можна користуватися як електронною трудовою книжкою, так і паперовою трудовою книжкою. Тобто після оцифрування. Паперова трудова книжка віддається на руки застрахованій особі, і вона діє абсолютно як офіційний документ до моменту переходу. Пізніше ж передбачається, що якщо людина забажає, то вона може зобов'язати свого роботодавця паралельно вести трудову книгу. На сьогоднішній день це буде два офіційних документи, тому що перехідний період, ну тобто, це єдиний документ, є трудова книжка, є аналог трудової книжки електронний. Надалі будемо переходити лише до електронних, знову ж таки, тому що, так як я зазначив, є дуже багато питань. Це унеможливлює фальсифікацію будь-яких даних у трудовій книжці, тому що це реєстри, це чіткі дані, це звітність. Це спрощує можливість для самого працівника дивитися які страхові внески за нього здійснюються, користуватися послугами навіть якихось пенсійних калькуляторів. Також знову ж таки, що ми говоримо про ці помилки, якісь пошкодження трудової книжки, можливість її згубити. Усе це унеможливлюється за рахунок того, що ми ведемо електронний облік. Але чи легко буде вносити певні зміни вже в електронну трудову книжку? Насправді, послуги веб-порталу пенсійного фонду і усіх електронних ресурсів. Пенсійного фонду розроблені дуже з розрахунку на те, що користувач міг знайти простий алгоритм і шлях. Так само і особистий кабінет. Усі категорії веб-порталів прості. У випадку, якщо хтось не може скористатися чи не знає, як, наші сервісні центри завжди відкриті, телефонні лінії, де проконсультують, підкажуть, і людина може користуватися повноцінно. Отже, якщо житель Хмельниччини ще не чув про те, що на нього чекає зміна трудової книжки, скажімо так, буде вже в електронному варіанті. Вона, ви можете зараз звернутися до нашого глядача і сказати, що йому варто зробити. Звичайно, цей перехід він є обов'язковим, тому що всі ми живемо по законам нашої держави. І тому я прошу усіх роботодавців, тому що в першу чергу це обов'язок роботодавців зв'язатися з територіальними органами Пенсійного фонду України. І узгодити цей етап переходу. Для того наші працівники обов'язково проконсультують, обов'язково вже дадуть практичні напрацювання, як спростити цей процес, підкажуть як краще заповнювати, підкажуть, як краще користуватися електронними ресурсами пенсійного фонду. І знову ж таки, ми завжди відкриті. Ми завжди готові відповісти на будь-які запитання. Процес переходу п'ятирічний. Тому це не означає, що якщо ви включаєтесь в цей процес, його потрібно робити вже і зараз, помаленько, поступово опрацьовуючи кожного працівника, ми маємо достатньо часу для того, щоб перейти. Перейти на електронний формат можна як з ініціативи самого, самої людини, так і з ініціативи роботодавця. Тому, в принципі, знаєте, я прихильник тієї думки, щоб. Кожен повинен це таки думати і дбати про себе, тому якщо ви працевлаштована особа, ви можете звернутися до свого роботодавця, поцікавитись, коли цей перехід відбудеться, чи коли планується цей перехід, і тим самим навіть вивіряти дані в трудовій книжці, все перевірити, і тоді вже подавати перевірену інформацію, що спростить також і нам роботу, тому що ми будемо здійснювати вторинну перевірку також даних поданих звичайно, звичайно, це ж є необхідність. Пане Олександре, чи впливає електронна трудова книга на процедуру виходу на пенсію? Електронна трудова книга створена для того, щоб спростити можливість виходу на пенсію. І як було зазначено, зараз є такі способи, як пенсія за одним дотиком, автоматичне призначення пенсії. Для того вводяться електронні реєстри для того, щоб спростити для того, щоб спростити ідентифікацію, для того щоб отримувати і мати бази даних і для громадян України простіше було вийти на пенсію? І також працівникам пенсійного фонду простіше організувати розрахувати розбір пенсії, пане Олександре. Окрім електронної трудової книги, як ще вплинула цифровізація на роботу пенсійного фонду в нашій області. Якщо говорити про перелік послуг, які може надавати пенсійний фонд через засоби своєї веб-комунікації, то, мабуть, нам не вистачить насправді ефірного часу, тому що їх дуже багато. Це все постійно розвивається. Як я вже казав, це потреба часу і, звичайно. Ми удосконалюємо цю роботу, тобто такі речі, як зараз, пенсія в один дотик чи автопризначення пенсії, доступні для будь-якого користувача. Це не лише можливість звернутися за якоюсь довідковою інформацією, це можливість вже створити особистий кабінет і повністю спостерігати за своїм трудовим стажем, за кваліфікацію, за здобуту, ну, освіту. Тобто, ви все про себе. За рахунок тієї інформації, яку зберігає накопичий пенсійний фонд, буде відомо. Плюс це дуже корисно і для громадян, і для пенсійного фонду, якщо є якісь неточності, якщо є якась інформація для того, щоб її виправити, це дуже просто подається особою чи анкета, чи уповноваженою особи, і все виправляється. Тому я думаю, якщо ми вийдемо на процес автоматизації всіх процесів, це буде дуже корисно. У людей виникають певні проблеми. Правда ж, з цим переходом, і вони можливо онлайн важко їм користуватися тими послугами, які пропонує пенсійний фонд. Е... Так, є люди, звичайно, якими важко користуватися онлайн-послугами. Для того існують наші сервісні центри по всій області, де кваліфіковані 23 сервісних центри зараз в Хмельницькій області 141 особа, штатна одиниця в цих сервісних центрах, які будуть надавати будь-які консультації і послуги в стаціонарному режимі, тобто тет-а-тет. -тет. Але вони також всі абсолютно навчені кваліфіковані в користуванні онлайн послугами, тому звернувши. До працівника сервісного центру, центру обслуговування пенсійного фонду, там же на базі можна отримати консультацію і наочно можна навіть продемонструвати, як користуватися послугами. Я вважаю, що дуже багато переваг цього. По-перше, це не потрібно витрачати час на відвідування сервісного центру. Це можна робити з дому. По-друге, це унеможливлює е, здійснення якихось помилок, тому що всі процеси автоматизовані, все згідно баз даних е, і інформація не можна, тобто немає механічних навіть помилок. Ну і, звичайно, все-таки немає контактів, бо проблема ще з запобіганням поширення хвороби коронавірусної ще е, не пішла від нас, тому це також є перевагою. До речі, з якими питаннями найчастіше звертаються до ваших сервісних центрів? Насправді, оскільки кількість пенсіонерів приблизно 395 тисяч, усі з них цікавляться своєю пенсією, тому звернення абсолютно різноманітні. Але частими є звернення щодо довідки ОК-5 на електронну пошту. Також часто звертаються військовослужбовці, працівники Служби безпеки України, працівники органів внутрішніх справ щодо того, що немає стажу зарахованого в реєстрі до 2016 року. Ну і насправді багато інших питань. Чому немає стажу до 2004 року в людей? Ну, я коротко хочу відповісти, наприклад, зараз на кожне з цих запитань, тому що. Тому що це в принципі типові вони для того, щоб розуміти, що таке страховий стаж, це період, коли працівник здійснює свою трудову діяльність і за цей період здійснюються страхові платежі за нього. Отже, а відповідно, реєстр у нас працює з 2004 року. Усі попередні дані ми отримуємо з паперових носіїв. І відповідно цим користуємося. Тому реєстр з 2004-го. щодо працівників військовослужбовців, працівників внутрішніх справ Служби безпеки України. Там особливий порядок введення цих даних в реєстри, і цей стаж буде відображено після того, коли ці дані будуть внесені. Щодо довідки, до прикладу ОК-5 ми відправляємо її електронною поштою у зв'язку з тим, що немає законодавчої можливості відправляти її іншим шляхом. Але знову ж таки, кожен громадянин може отримати цю довідку через QR-код. Це є офіційним документом. При необхідності цю довідку також можна онлайн замовити і отримати в будь-який зручний час в центрах обслуговування громадян. Наша програма ще буде цінною, тим, що ви дали відповіді на ті питання, які найбільше цікавлять так ваших відвідувачів пенсійного фонду Хмельницької області. Отже, пенсійне забезпечення в нашій області на якому рівні воно і як на сьогодні ситуація? Ну, в загальному хочу сказати, що пенсійне забезпечення, пенсійне обслуговування це річ, яка постійно перебуває під моніторингом. Тобто працівники органів пенсійного фонду постійно здійснюють комплекс заходів для того, щоб зробити а послугу доступнішою, якіснішою і так далі. Держава Україна дбає про пенсіонера. Пенсійне забезпечення в області здійснюється пенсійні виплати своєчасно. Період виплати у нас з 4 по 25 число. Відповідно, кожен пенсіонер знає, знає на яку дату він отримує пенсію. За рахунок докладених зусиль і роботи органів пенсійного фонду. Я хочу сказати, що до сьогоднішнього дня всі виплати здійснюються своєчасно, і вже на сьогоднішній день, от якщо беремо травень місяць, 73% пенсії отримали. Пенсіонери Хмельницької області на початку нашої розмови ви згадали про автопенсію. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю послугу і чи багато краян вже скористалися нею з 1 липня 2020 року. Запрацювала можливість використання автопенсі. Це буде корисним не лише для тих, хто планує вихід на пенсію найближчим часом, а також і для будь-якої особи в державі, тому що перед виходом на пенсію ми зможемо поцікавитись, ми можемо застосувати різноманітні калькулятори для того, щоб це використати. Плюс автопенсія передбачає те, що Відповідно до назви, що пенсія буде призначена автоматично без будь-яких додаткових звернень громадян до органів пенсійного фонду. Ця пенсія буде призначатися за допомогою через засоби веб-ресурси пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Для цього потрібно буде зареєструватися. Заповнити відповідно атрибути анкети для того, щоб ми могли ідентифікувати особи, подати відповідні скан-копії документів, які необхідні для призначення пенсії, розрахунку, розміру пенсії. Ну і відповідно підписати анкету кваліфікованим електронним підписом і подати її до органів пенсійного фонду. І людина буде повідомлена про призначення пенсії шляхом отримання СМС 10-денний термін. Спрощується все так, так? Так, так насправді. Ще одна послуга, про яку ви згадали, це послуга одного дотику Пенсія або один. в один в, один, в один клік. Так, так ще так, її називають, і про це розкажіть нам це також один з шляхів отримання пенсії за допомогою автоматизації систем. Ця, ця послуга працює з серпня 2019 року і також передбачає відповідні процедури, які також розписані, описані на сайті пенсійного фонду України. Але зараз варто сказати, що вона також дуже проста, тобто, ми зареєструємося. Ми обираємо пункт отримання пенсії призначення, заповнюємо відповідні дані, завантажуємо відповідні документи, які необхідні, і клікаємо на отримання пенсії. Також у десятиденний термін людина отримує смс-повідомлення про те, яка в неї буде пенсія. У зв'язку з підвищенням соціальних стандартів чи буде відбуватися перерахунок у цьому році? Так, звичайно, буде відбуватися перерахунок. Це постійний процес, тому що кожного року, приймаючи закон про державний бюджет України, ми отримаємо новий розмір мінімальної заробітної плати. Так само, ми отримуємо новий розмір мінімального прожиткового мінімуму. Так як на цей рік передбачено, мінімальна зарплата у нас зростає. З п'яти до шести тисяч, а потім до шість з половиною. Так само і прожитковий мінімум у нас зростає до 1854, і до чотири у грудні місяці. Відповідно до цих стандартів, коли у нас пенсія прив'язана до мінімальної заробітної плати чи до прожиткового мінімуму, так само буде здійснений перерахунок, і так само ми йдемо в сторону збільшення пенсійної виплати. Перерахунок пенсії це. Трішки інше питання дійсно він застосовується з 2018 року. щороку у квітні місяці, здійснюється перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам, ті, які мають право на той перерахунок. Але саме у 2021 році відбулися зміни до закону про облік єдиного соціального внеску і також зміни в податковий кодекс. А конкретніше зараз звітність по єдиному соціальному внеску разом з податком на доходи фізичних осіб подається щоквартально. Згідно податкового кодексу, є 40 днів щодо, після останнього дня кварталу. Тобто сама звітність буде подана у середині другого кварталу. А відповідно, коли ми отримаємо ці дані, тоді буде проведений перерахунок. Я хочу заспокоїти тих глядачів, тому що перерахунок, хоч буде здійснений пізніше, але він буде датований 1 квітня 2021 року, і кожен отримає свою відповідну надбавку в результаті перерахунку. На початку нашої програми я зазначила, що ми ще дізнаємося сьогодні, чи буде підвищення пенсійних виплат, от, зокрема, тим людям, котрим вже виповнилося 75-80 років. Буде підвищена пенсія чи ні? Пенсія буде звичайно підвищуватися завжди після здійснення перерахунку. Але на сьогоднішній день про осіб, наприклад, які досягли 80-річного віку, є зафіксована надбавка у розмірі 500 у розмірі 500 гривень. Вона продовжена, тому ці люди можуть розраховувати на Цю надбавку до пенсії особам, які у віці від 75 до 80 років збільшення буде у розмірі 400 гривень. За яких умов у цьому році призначатимуться пенсії? Ну, при будь-яке призначення пенсії відбувається згідно закону України. Отже, а відповідно, у нас була проведена нещодавно пенсійна реформа. У нас ми йдемо до збільшення пенсійного віку. І в цьому році у нас вже зрівнялися ми, тобто жінки і чоловіки виходять у віці 60 років при відповідному стажі. У, 20, у 2021 році для цього потрібно 28 років стажу. Правда, жінкам, які народилися до 31 березня 61 року, вони ще можуть виходити на пенсію у віці 59 років і 6 місяців. Враховуючи те, що сьогодні в Хмельницькій області близько 395 тисяч пенсіонерів, з них близько 27 тисяч військових пенсіонерів. А відповідно з 395 тисяч пенсіонерів не всі пенсіонери по загальному закону, тобто є спецзакони, є грошове утримання. щомісячно відбувається збільшення потреби в коштах до пенсійної виплати на сьогоднішній день. Місячна потреба у коштах пенсійного фонду в Хмельницькій області від 1,2 до 1,3 мільярда гривень. Знову ж таки, ми часто маємо суди. Відповідно, за рішеннями судів бувають випадки, коли пенсійна виплата збільшується. Тому потреба в коштах постійно-постійно зростає. А отже, а власні надходження це дуже важкий процес. Ми не завжди можемо забезпечити власними надходженнями весь бюджет пенсійного фонду, але робота ведеться. Постійно скорпульозна робота ведеться у співпраці з органами іншими органами державної влади. Знову ж таки, ця система документообігу, яка була введена, дає можливість спрощення порядку обміну інформацією між такими органами: податкова служба, органи праці, органи соціального захисту. З усіма, а відповідно, ми оперативніше на все реагуємо і працюємо злажено. Люди приходять і, мабуть, нарікають на те, що пенсії за низькі, малі невдоволення, таке психологічне виснаження емоційне у людей. Як ви проводите можливо, якусь таку ну психологічну роботу з людьми? Чи то така інформаційно-просвітницька діяльність? Як налаштована, зокрема в районах області? Взагалі я не буду констатувати цей факт, але ми повинні розуміти, що пенсіонери зачасту не задоволені розміром своєї пенсії. Тому так, відповідаючи на ваше питання, які найчастіше звернення, мабуть, все-таки це найчастіше звернення. Люди можуть не погоджуватись з пенсією. Але працівники органів територіальних органів пенсійного фонду України є державними службовцями. А відповідно статті 19 ми діємо в спосіб в межах визначених законом, тому призначення пенсії відбувається по чітких формулах і абсолютно згідно того страхового стажу і страхових внесків, які були у працівника тому у нас немає. Поки що недоліків в розмірах пенсії, в призначеннях, якби вони були, то ми би отримували якісь негативні рішення і судові. Ні, професійний склад, кваліфікація працівників пенсійного фонду дуже висока. Але, оскільки категорія пенсіонери, це вразлива категорія людей, які потребують піклування, ми постійно здійснюємо моніторинг обслуговування. Наші сервісні центри оснащені відеонаглядом. Ми проводимо постійно навчання персоналу, проводимо постійно наради, розробляємо методологію прийому громадян для того, щоб а, громадяни отримували послугу через яснення доступнішою для них мовою. Для того, щоб уникнути будь-яких скарг і будь-яких заяв, ну і відповідно просто для того, щоб налагодити спілкування. Бо знову ж таки кажу, категорія вразлива. Тому паралельно були запущені процеси оцінки якості обслуговування працівників обслуговування Головного управління пенсійного фонду України, і здійснюється зараз голосування. Пенсіонери часто залишають свої відгуки, і насправді, незважаючи можливо, на якісь емоції, чи якесь десь хтось міг чути невдоволення, на сьогоднішній день 96% пенсіонерів, хто користується послугами сервісних центрів, позитивно оцінюють їхню роботу. Я вам дякую. Дякую за те, що завітали до нас у студію дякую. і дали відповідь на такі важливі питання, які цікавлять, скажімо, не лише пенсіонерів, а тих, хто в майбутньому ними стане. Дякую. Дякую, пане Олександре. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні в програмі з перших уст був присутній Олександр Крупа, це начальник головного управління пенсійного фонду України у Хмельницькій області. А ви ж залишаєтеся при міцному міцному здоров'ї. Побачимося вже в наступних програмах. Нехай вам щастить!